В ефірі «Подільська панорама» у студії Людмила Покась із сурдопереводом Ольга Рибак. Сьогодні у панорамі ви побачите. Чи горіло сміттєзвалище у Хмельницькому або про причину їдкого смороду в обласному центрі? Про небезпеку продуктів згоряння покладів торфу – висновки екологів. Втратили пільги на оплату житлово-комунальних послуг – вимагайте субсидію. У четвер зранку Хмельницький буквально заполонив їдючий сморід. Горить сміттєзвалище. Таким поясненням обмінювалися хмельничани на зупинках громадського транспорту. Аналогічне повідомлення з'явилося чи не в усіх інтернет-виданнях краю. Пожежа на території комунального підприємства «Спецкомунтранс», де розташований полігон твердих відходів, рятувальники підтвердили. Та чи справді палало саме сміттєзвалище, з'ясовувала наша кореспондентка Світлана Золота. 9 вересня близько 22 години на пункт зв'язку оперативно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу на території полігону з утилізації твердих побутових відходів. При прибутті на місце виклику було встановлено, що на території цього ж підприємства відбувалося горіння відходів та горючого сміття. Значить, пожежа була ліквідована працівниками першого державного рятувального загону. А це і є полігон твердих відходів. Проте директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» запевняє, пожежі на самому сміттєзвалищі не було. Загорання було, але у технологічній зоні на території підприємства поза полігоном. Це спеціально обладнаний майданчик, і на ньому дійсно виникла пожежа. Виникла пожежа із-за того, що машина приїхала з міста, було задимлення, її вигрузили, і після цього, будемо казати, що виникло загорання. А це той самий спеціальний майданчик. Сюди машини звозять великогабаритні відходи, а працівники проводять так зване їх сортування. Саме тут, на обгороженій території площею 15 квадратних метрів, і сталося займання. Наші працівники практично затушили його своїми силами, але виклик мешканців, які проживають по сусідству, вони викликали пожежну охорону, приїхала пожежна охорона, і з нашими працівниками вони вже догасили цю пожежу. Що ж до самого сміттєзвалища, Владислав Кривенчук переконує, робота щоденно ведеться відповідально, тому хмельничани можуть спати спокійно. А на те, що омріяний завод з переробки сміття в обласному центрі запрацює в недалекому майбутньому, каже, надій мало. Справа ця зрушень поки що немає. Дійсно, приїжджають люди, які бажають займатися переробкою сміття. Вони зустрічаються з нами, беруть морфологічний склад того сміття, яке вивозиться на полігон. Але це практично люди, які не мають інвесторів і які хочуть впровадити новітні технології, які ніде не працюють. Тобто вони не можуть навіть казати, що і як буде працювати. Світлана Золота, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Проте причина неприємного запаху – горіння торфу. Підтверджують цей екологи. Нині у мікрорайонах Хмельницького обсяг тління торф'яників вимірюється гектарами. І пахне якраз той безбарний газ, що виділяється в повітря, як результат горіння природних покладів. Дарина Денисенко досліджувала цю тему. У зв'язку з загоранням торфовищ в області розгорнуто 47 пунктів спостереження за екологічним станом повітря. 5 результатів із 42 на сьогодні перевищують, це якраз на території міста Хмельницького, перевищують показники гранично допустимих концентрацій. Тобто це не перевищення, яке буде, скажімо так, значне. Ми вважаємо, згідно показників, це перевищення йде незначне, але воно і реєструється. Через високий вміст в повітрі двооксиду сірки – це безбарвний газ зі специфічним запахом. Лікарі радять обмежити час перебування на вулиці та дотримуватися простих рекомендацій, аби не погіршився стан здоров'я. Обмеження перебування на повітрі, особливо це стосується в ранішній час і в період спекотний. Це стосується рекомендацій в першу чергу для дітей. При посиленні димової завіси бажано збільшити кратність вологоприбирання в приміщеннях, по можливості завішати двірні отвори, віконні отвори вологими ганчірками.
а ще збільшити споживання рідини, зокрема кисломолочних напоїв та уникати потрапляння під дощ. Якщо вберегтись від опадів не вдалося, прийміть душ. А продукцію з місцевих городів та найближчих дачних масивів все-таки рекомендують перевірити. Якщо на городині виявлено якийсь нальот, якась сажа, і виникають питання щодо якості цієї продукції, доброякісності цієї продукції, то бажано звертатися до місцевих органів, територіальних органів Держсанепідслужби для проведення відповідних лабораторних досліджень. Якщо ж ви відчули симптоми погіршення самопочуття, задишку, кашель, важке дихання, зверніться до лікаря. Далі анонс тих подій, котрі ви побачите у сьогоднішній передачі. Втратили пільги на оплату житлово-комунальних послуг – вимагайте субсидію. Незамінні помічники правоохоронців або прожиття службових братів наших менших. Про тих, кому не байдуже. 90-річний хмельничанин робить церкви, щоб захистити солдат. Про пільги на оплату житлово-комунальних послуг із 1 липня їх відмінили, зокрема, учасникам і дітям війни та багатодітним сім'ям. Однак не все це так однозначно. Про нюанси у законодавстві – наш наступний сюжет. У чергах до кабінетів Хмельницького міського управління праці і соцзахисту населення і багатодітні матері. Пільги на багатодітну сім'ю. Я подала на субсидію, але я вже чекаю 4 місяці, не знаю, коли вона буде. І діти війни. Хочу спитати за діти війни. Пенсіонерка Ніна Петрівна бідкається. Ще вчора мала пільги на сплату усіх комунальних послуг. Тепер хвилюється, що й субсидію може не отримати. З мене зняли пільги на оплату всіх комунальних послуг. Субсидія для таких 1710, а в мене чуть-чуть більша пенсія. І все, і мені субсидія не положена. Від липня користуватися пільгами на квартплату та комуналку можна лише виключно з урахуванням суми доходів усієї родини пільговика. Такі нововведення стосуються учасників та дітей Другої світової, жертв нацистських переслідувань, багатодітних сімей, чорнобильців третьої категорії та пенсіонерів МВС. Знімається пільги з такої категорії, як учасники війни, нас сьогодні в місті близько до 9 тисяч. Але пільга тоді знімається, коли середньомісячний сукупний дохід пільговика на одну особу більше 1710 гривень. Для прикладу скажу, проживає багатодітна родина. Враховується батько, мати, діти до 18 років і непрацюючі батьки. Обраховується весь їхній сукупний дохід, ділиться там на 6, і якщо менше 1710, пільга призначається. Якщо ж пільгу вам все ж не призначають, ви можете та навіть повинні претендувати на інший захист – субсидію, запевняє Слов'ян Воронецький. Звертається в управління праці по субсидію, він заповнює заяву, заповнює тільки декларацію. Взагалі все спрощено. Ну і інше вказує в декларації вид доходу і джерело доходу. В управлінні соцзахисту переконують, навіть якщо сукупний дохід родини більший, аніж 1710 гривень на особу, сміливо можна претендувати на субсидію. Є в нас формула – сукупний дохід, визначаємо. Ділимо на прожитковий мінімум 1174, ділимо на 2 і множимо на 15. І тоді визначаємо процент. Ті люди, які звертаються і 2 тисячі на сукупний дохід на одну людину, і більше, і до 3 тисяч, є різні сім'ї, але середня в нас субсидія, тих, яких ми призначаємо, не менше сьогодні 500 гривень. Від 300 до 500 гривень. Надія Куриляк, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Право на пільги при оплаті житлово-комунальних послуг віднедавна мають також бійці АТО та учасники бойових дій на сході країни. Детальніше про це ми розповімо у наших наступних інформаційних випусках. До інших тем – німецькі вівчарки, лабрадори, фокстер'єри та спанієлі. Саме вони допомагають українським правоохоронцям, митникам та прикордонникам у пошуку наркотиків, тютюнових виробів, зброї, валюти та вибухових речовин. А ще вони незамінні помічники у боротьбі із тероризмом. Втім, кінологічну службу в Україні потрібно розвивати, інакше робота митників та прикордонників однозначно гальмуватиметься. Знайомтеся, це лорд.
Трирічна німецька вівчарка, яка спеціалізується на виявленні тютюнових виробів, працює у митній службі лише півроку. Втім, з напарником і старшим колегою вони вже не розлили вода. Нещодавно побували на міжнародних навчаннях і вже активно готуються до виконання перших службових завдань. Два місяці назад ми тільки приїхали з навчання з Чехії, місто Германія, де пройшли підготовку протягом 3 місяців. І тому спрацювань ще немає ніяких, так як ми тільки плануємо в найближчий час в складі мобільної групи виїжджати на кордон і працювати на пошук тютюнової хвороби. Дресирування собак відбувається у декілька етапів. Перший – це вивчення основних команд. Другий – розпізнавання певних запахів – наркотиків, пороху, грошей, тютюну. Тож, щоб виховати службового собаку, потрібно багато часу, вміння та сил. Втім, тренування відбувається у формі гри. Тож, зовсім не вимотують ані тварину, ані її інструктора. Дресирування в нас полягає на ігрі. У нас є портувальні предмети, любимі іграшки, і все дресирування ми отримуємо стільки задоволення. І собака отримує задоволення від ігри, і люди, в першу чергу. Нині у підпорядкуванні Державної фіскальної служби в Хмельницькій області працює 2 кінологічних команди. Втім, зазвичай тут перебуває чимало собак-митників з інших куточків країни. Адже саме в Хмельницькому розміщений єдиний в Україні центр з підготовки кінологічних команд для митників. Тут навчають службових собак. Деякі з них понесуть службу у зоні проведення антитерористичної операції. Необхідне кінологічне забезпечення, яке буду виявляти, насамперед це вибуховки, насамперед це зброя та наркотичні засоби, даби не було яких провокацій з боку сепаратистів. Інші ж чотирилапі продовжать службу на митницях країни, де шукатимуть контрабанду. Собака – це такий помічник, це краще друг людини, і дійсно ще немає такого приладу, який здатен замінити її нюх собаки. І тому в нас існує 142 на зараз Державної фіскальної служби, 142 кінологічних пари, тобто інспектор і собака, які знаходяться на всіх митницях. Ця робота є результативною. Постійно в нас є вилучення і цигарок, і валюти, і зброї. Обсяг контрабанди зменшилося через співпрацю з правоохоронними органами, всіма іншими, Державна фіскальна служба, Служба безпеки України і Державна прикордонна адміністрація. Тому активна робота у цьому напрямку йде. Втім, незважаючи на теперішні успіхи кінологічної служби, її все ж потрібно розвивати. Переконані не лише митники, а й прикордонники, правоохоронці, надзвичайники. Тож те, як саме цього досягти, обговорювали на міжвідомчому семінарі за участі міжнародних організацій, що відбувся на базі Департаменту спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення Державної фіскальної служби в області. На Хмельниччині спіймали на гарячому працівника обласної служби безпеки України. Службовець вимагав 10 тисяч доларів за зняття арешту та оформлення у власність земельної ділянки, повідомляє прес-служба відомства. Служба безпеки України спільно із головною військовою прокуратурою затримала зловмисника під час одержання частини неправомірної винагороди у сумі 5 тисяч доларів. Наразі триває слідство. Небайдужі люди допомагають українській армії хто як може. Хто обмундируванням, хто грошима, хто продуктами харчування. Наша наступна розповідь про те, як 91-річний хмельничанин вирішив підтримати бійців АТО на передовій. Більше про це знає Наталія Паляниця. Наша телекомпанія отримала листа, в якому були такі строки. Люди роблять якісь сувеніри, тим самим допомагають нашій зубожілій армії. Я також хочу вкласти хоч часточку свого труда в перемогу над ворогом. Але як це зробити, не знаю. Знімальна група поїхала за адресою. Нас зустріли усміхнені очі господаря і дивовижна краса рукотворна. Вже 91-й рік мені, останній десяток розміняв. Церкві почав я робити 3 роки тому. 87 років було мені. Я кожен рік їжджу, я сам з Київщини, кожен рік їжджу туди на могилки своїх рідних. І там, думаю, для пам'яті, сфотографував цю церковку, щоб була пам'ять на фотографії, а потім думаю, давай зроблю макет цей. І от вийшло мені. І з тих пір я так не думав робити, а потім пішло. Спочатку Григорій Андрійович їх просто роздавав родичам, знайомим, бабцям на базарі, а потім? А потім, коли вже
оце почалася ця війна. От я думаю, а чого ж люди роблять якісь там сувеніри, продають, то чого ж мені не допомогти? З мобільного телефона там по тих по 5 гривень. То, думаю, що там? Армії допомогти. Армії допомогти. Потім взяв два ваучери, їх по 1000 гривень. Будівельного матеріалу мене вистачає. Жартома, говорить дідусь. Насправді ця краса зроблена зі звичайних картонних коробок з-під цукерок чи вівсянки, паперу та пластикових пляшок. Щоправда, на іконки, фарбу та клей приходиться витрачатися, але Григорій Андрійович цим не переймається. Коли побачила ваші роботи, була дуже вражена, що, незважаючи на те, що ви вже є людина досить віці, зробили такі оригінальні і чудові роботи. І сам перед, що ви вклали душу в ці роботи і що ви щиро хочете, щоб все захищало наших хлопців там на фронті. Передайте ці мої вироби, оберіг, як оберіг в армію нашим ребятам. О, хай вони там хоч цим задовольняються. Ці обереги їм будуть як захист від ворога, від окупанта. Хлопці завжди пам'ятають про таких людей, які їм допомагають також такими речами. Адже це також велика є допомога. Не забудьте освятити їх. Обов'язково освятимо. Звісно, жити хочеться. Почав це робити, і мені вже захотілося жити. Бо я щось людям роблю. Бажаю, щоб закінчилась війна, щоб не гибли наші люди там. Оце саме головне в мене таке зараз на душі. Як ми й обіцяли Григорію Андрійовичу, макети були освячені в церкві, а волонтери отримали Боже благословення на благодійні справи та легку дорогу до воїнів. Хай щасливо вони з Богом перебувають і з Богом щасливо, здоровими, цілими, неушкодженими повертаються до своїх сімей, родин. Здоров'я, щастя їм, Божої ласки, Боже благословення. Поскорше повернуться додому, нехай закінчиться ця нікому не потрібна війна. Після повернення знімальної групи з зони АТО у програмі «Деталі» ви побачите, як приймали обереги від 91-річного дідуся українські воїни. Бажаєш хоча б ще рік прожити, щоб побачити кінець війни цієї. На цьому у нас все. Далі про погоду. Нехай вам щастить. 11 вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Опадів не очікується. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 4-9 градусів, на поверхні ґрунту можливі заморозки від 0 до мінус 3. Вдень повітря прогріється до 15-20 тепла. У Хмельницькому вночі стовпчики термометрів покажуть 5-7 градусів з позначкою плюс, вдень 16-18 тепла. У наступні три доби переважно без опадів. Нічна температура підвищиться на 3-5 градусів, денна зазнаватиме незначних коливань.